А разом із нами у студії прямого ефіру доброволець, військовослужбовець Збройних сил України в резерві Олексій Назаренко. Олексію, я вітаю вас у нашій студії і вітаю з Днем українського добровольця. Дякую за запрошення. Бути добровольцем, скажіть, будь ласка, наскільки це зважене рішення, чи це все ж таки якийсь імпульс, підсвідомий порив, а вже усвідомлення вчинку приходить потім? Ну, мені здається, це в залежності від товариства, яке тебе оточує, тому що для когось це може бути історія за компанію, для когось виважений вибір в зв'язку з подіями, які відбуваються, і це як поклик серця. Ваша історія добровольця, як вона розпочалась? Я починав свій шлях в 2020 році. В мене хлопці з моєї громадської організації проходили службу в одному розвідбатальйоні. І 10 березня 2020 року вони отримали поранення. Я навідав їх в шпиталі, і я коли їх побачив, то мені захотілося якось, ну, там, без пафоса помсти. І я тоді долучився до добровольчого підрозділу «Фрайкор». Я з'їздив на одну з ними ротацію, пройшов у них підготовку. Ось, а після того почав займатися, ну, більш такою громадською діяльністю у зв'язку там з ветеранами і така подібна історія. Повномасштабне вторгнення. Де ви його зустріли? Безпосередньо в Вінниці, доєднався до лав територіальної оборони, до нашої 120-ї бригади, а згодом перейшов в 22-му році, в грудні, до 47-ї механізованої. Ось, приймав участь вже в бойових діях на Запорізькому напрямку та на Донецькому. Як швидко цивільні стають військовими? Наскільки складний цей процес? Наскільки у ньому важливі люди, які знаходяться поруч із тобою? Наскільки у цьому є важливою військова підготовка, принаймні базова? Ну, наскільки швидко стають, в залежності від самого бажання, самої людини безпосередньо. А другий момент, що... Ну, акцент поставиться на саму підготовку, тому це залежить від частини, в якій ти проходиш службу. Тому можна там за 3-4 місяці, якщо активне безпосереднє заняття з військовослужбовцем, ну, то, колишньою цивільною людиною, то людина доволі швидко війде в курс справи. І я думаю, що, ну, там, хто говорить, що це там треба там півроку, рік, ну, зазвичай, типу, все прояснюється вже безпосередньо в бойових діях, тому що, ну, ти не будеш знати, як ти себе поведеш в тій чи іншій ситуації, ти можеш тільки гадати за це. Поруч із вами із 24 лютого було багато добровольців? Так, звичайно. Ну, це, знаєте, мені це нагадало там Революцію Гідності, коли так всі по інерції прийшли, ось, і, ну, доволі багато людей було. Це, можна сказати, що це найбільш вмотивована частина Збройних сил України, принаймні мобілізованої частини? На початку саме, маєте на увазі? Так, звичайно. Ну, просто, знаєте, багато людей різних, ну, слоїв населення, там, від звичайних робітників до бізнесменів. Тому, я думаю, коли в такій історії відбуваються події, то, ну, мені здається, грішно не прийняти участь. Ну, типу, це ж цікаво, як мінімум. Ви не шкодуєте про свій вибір? Напевно, ні. Просто важко буває, ну, типу, це не варто там скривати, безпосередньо вже проживати якісь там ситуації, коли втрачаєш побратимів. Ось, тому що там тягати армійські служби, вони якби само собою розуміються, там важкі умови проживання, безпосередньо бойові завдання, але це так якби невід'ємна частина служби, тому я до цього, ну, спокійно вже відношусь. А якщо брати безпосередньо такі, ну, втрати, то це важко проживати. На сьогоднішній день, чому варто і сьогодні добровільно долучатись до Сил оборони, на вашу думку? Ну, знаєте, я для себе, от коли я пішов в армію, я не розумів, там, навіщо я сюди прийшов, бо бували такі різні казусні історії. Ось, але коли попадаєш безпосередньо там в зону виконання, то просто коли дивишся на розбомблені будинки, на цих людей, які там страждають від того, що немає води, не можуть вони там звичайно проживати свої, ну, звичайні дні, то я просто себе зловив на тому, що я просто не хотів би, щоб це було там в мене вдома. Ну, якщо от просто, без там лишнього там якогось пафоса, що там, там за Україну. Це просто, ну, якби елементарне. Не допустити того, щоб це було вдома, щоб там не вбивали твоїх рідних, не кидали на підвал твоїх друзів через те, що ви там просто спілкуєтесь українською мовою або займаєтесь якоюсь там своєю роботою.
ну, типу, не допустити цього абсурду тут. Страх долучитися до Збройних сил України цілком можна зрозуміти, але я переконаний одночасно у тому, що його цілком можна і подолати. А як це зробити? Наскільки страхи цивільних перед службою у Збройних силах надумані? Ну, в залежності, яку брати проблему, я можу вам просто на прикладі свого друга. Прошу. От в мене, наприклад, він от прийняв рішення зараз долучитись до лав Збройних сил безпосередньо там до 3-ї штурмової. Я його спочатку зупинив, типу, кажу, ти точно зробив? Типу, ну, виважене, до цього? Виважене рішення, так. І я коли повернувся, ну, типу, додому, я з ним зайнявся тим, що ми там з'їздили на полігон на заняття. Я познайомив його з людьми, які займаються тактичною медициною. Його рішення через це, ну, стало більш зваважене, ну, як це, більш вагоміше, зваженіше. Ось, тому що ми там потім з'їздили з журналістами ще на Донеччину, і він побачив те саме, що я говорив попередньо. І він вже після того вже не думав за те, типу, чому йти, чи йому страшно, чи ні. Ось, він вже пішов там на пробний тиждень штурмовика і, ну, якби доєднується до лав там 3-ї штурмової. Ось, ну, просто це мають займатися безпосередньо ті, там, як я, пояснювати людям, чому це потрібно на прикладах історій, і так же само безпосередньо держава, ну, давати можливість там обрати людині свою спеціальність. Ну, в принципі, ці тенденції вже йдуть. Тому, ну, якби роз'яснювати, говорити, спілкуватися як з дорослими людьми. Тобто, зі своєї точки зору, ви все ж таки за військовий рекрутинг? Так. Він реально працює, чи це ланка мобілізації, яка тільки починає перші кроки? Мені здається, вона тільки починає. Але якби я за військовий рекрутинг, тому що це якби так людиноорієнтовано, мені здається. Але є момент, що звичайно, ну, якби ми ж там не зможемо всіх там умовити там на цивільних умовах, тому можливо борг зобов'язання там, ну, я не знаю, елементарний, що там конституційні обов'язки, ну, якби є можливість такого, щоб, ну, залучати так по мобілізації, ну, якби там примусово, якщо це так звучить неприємно, але мені здається, це теж має сенс, ну, в цих обставинах, які склались. А ми переможемо у цій війні? Ну, в залежності від того, чи ми докладемо всі зусилля, як, ну, народ. Це залежить від кожного з нас. Так. За нас це ніхто не зробить. Да. Ну, я би там не розраховував там на якісь великі підтримки там Заходу, там Америки. Хоча я особисто підірвався в Бредлі, я їм за це дякую, тому що воно зберегло моє життя. Але якби треба розраховувати на те, що, ну, типу, за нас це ніхто не зробить. Нас там не підтримують там на десятки років вперед. Це наші проблеми, які нам треба вирішувати самим. Військове братерство – це назавжди? Так. Це вже як клеймо. Да. Ну, це, типу, не те, що там щось погане, але це те, що дається безпосередньо, ну, під час проходження служби. Повернутися до цивільного життя після служби у Збройних силах України, після безпосередньої участі у бойових діях, наскільки це складний процес? Що важливо у цьому процесі? Ну, я от десь по-своєму проживаю це все. Як мінімум, підтримка близьких, рідних. Тобто це має бути адекватна, ну, розмова і сприйняття того, що ти там, можливо, не підеш одразу на роботу, там, як тільки звільнишся, щоб, типу, гроші заробляти. Тому що треба, ну, безпосередньо самому ще зібратися, аби з людьми почати спілкуватись. Бо, ну, це доволі сильний контраст, аби там займатися рутинними справами, якими ти там 2 роки не займався і так, типу, вернувся одразу. Ну, особисто від себе я би порадив там звертатися в якісь ветеранські центри там за психологічною допомогою там або юридичною підтримкою, якщо якісь питання виникають. Ну і якби мені здається, доволі сильно має бути орієнтованість держави на те, щоб люди поверталися в нормальне русло, тому що моментом працевлаштування того ж самого, або якісь роз'яснення там по пільгам, виплатам, які є там доступні там для учасників бойових дій. Ну, я особисто безпосередньо, коли там вернувся, став на облік, то, ну, є момент, що, типу, тобі сказали, там тебе є там визначений час, ми тебе не чіпаємо, типу, роби, що хочеш. А якісь моменти там, щоб я отримав
наприклад, там лікування або огляд, типу, що куди мені звернутись потрібно. Я дізнаюся від своїх друзів, які особисто з цим стикаються. Ну, тобто, немає такого, знаєте, як ти повернувся і тобі так, типу, все роз'яснили. Можливо, це не потрібно, я не знаю. Але по відчуттям здається, що це б не було лишнім. Це було б так, типу, ми за тебе пам'ятаємо, ми за тебе турбуємося, типу, от якось так. Ну, я собі так думаю. Олексій, я дякую вам за вашу службу і дякую за розмову. Да, дякую вам за запрошення. Я нагадаю, що з нами у студії прямого ефіру був доброволець, військовослужбовець Збройних сил України в резерві Олексій Назаренко. Ну, а ми рухаємось далі.